Футбольні секції у школах – це єдине обов'язкове позакласне заняття у загальноосвітніх закладах. В Тернополі в кожному з гуртків позаурочного футболу займається близько 30 дітей. Для педагогів фізичного виховання – це додаткові години праці із відповідною оплатою. Тож повідомлення про закриття гуртків із футболу спонукало вчителів фізвиховання до протесту із відповідним зверненням в управління освіти і науки міської ради Тернополя. Наше звернення полягає в тому, щоб нам пояснили, на якій основі, якщо це дійсно так, на якій основі скасовується футбол, секція по футболу в школах. От. Чи маєте вимоги? Вимоги відновити футбол в школах, так як це, ну, абсолютно, я ще раз повторюю, це абсолютно логічно і це абсолютно правильно. По відношенню, перепрошую, як до нас, так і до дітей. У міській раді пояснили, трапилось непорозуміння. Насправді, із рішенням Міністерства освіти і науки України, в якому конкретизували штатні одиниці у навчальних закладах, і яке увійшло в дію з 1 вересня цього року, не стало посади керівника гуртка з футболу. Самі ж гуртки ніхто не відміняв. Вирішення питання посади педагога у таких гуртках в управлінні освіти Тернополя вже мають, тож усі керівники футбольних секцій працюватимуть і надалі. На посаді педагога з фізичного виховання, який буде читати години, не знаю, назвемо ми їх чи з футболу, чи з оздоровчо-спортивної гри, це вже не має значення. Це є педагогічні працівники, які отримують повноцінну оплату праці. Окрім того, вони проходять і атестацію як педагогічні працівники, і мають пільги на оформлення дострокової пенсії. Тобто це абсолютно повноцінні, нормальні педагогічні працівники. І це питання знято. Відтак, запевнила Раїса Сауляк, усі керівники пришкільних футбольних секцій не втратять ні годин, ні зарплати. Не розумію, чому так сталося, що деякі директори, не володіючи повноцінною і достеменною інформацією, збудили колективи на те, щоб вони сьогодні з питаннями, на які абсолютно вже давно є відповіді і конкретні відповіді, вони сьогодні прийшли під міську раду. Ну, на сьогоднішній день управління освіти гарантує, що абсолютно всі працівники будуть на роботі.